насправді це дуже важлива подія, тому що ми презентуємо репозиторію, нашу збірку. Це збірка віршів, які зібрані поезії наших бійців, бійців полку Азов, тобто людей, які безпосередньо брали участь у бойових діях, які пишуть не про відчуття, не про почуття, які пережиті опосередковано. Тобто це не взято з книжок або з кінофільмів, це те, що справді переживали вони самі. Це те, що вони відчували, те, що вони бачили на власні очі. Тому сьогодні ми в якійсь мірі, я особисто дуже хвилювалася, тому що переживала за те, що люди зрозуміли написане. І мені здається, що вони зрозуміли, тому що аудиторія слухала, аудиторія задавала питання, і ці питання вони були осмисленими. І видно було, що людям справді важливо те, що вони почули сьогодні, і я сподіваюся, що вони будуть читати ці вірші, будуть розповідати про них знайомим і хоч на якусь маленьку долю, тому що неможливо відчути все те, що переживали хлопці, але в якійсь мірі вони все ж таки відчують, зрозуміють те, що відбувається зараз, зрозуміють цю війну, зрозуміють, за що вона ведеться, що вона ведеться за нашу рідну землю. Завжди будуть хмари і прохолода, та сонце кричало крізь хмари. Завжди я увійду, каже мені насолоду у сонці. Скоріше у літніх дощах, у квітах жасмину від крапель пониклих, у дивних і незрозумілих речах, у тому, до чого всі інші не звикли. Її насолода помічати все те, що красить не ззовні, а десь у глибинах і сподіватися. З дощами от росте той паросток, з якого розквітне. І бачити серце в душевній пітні, що все ж намагається палко світити, і вірити в те, що усіми дітьми лишаємось, нічі щиро любити. Аудиторія була хороша. Атмосфера була тепла, привітна. Мені здається, вони нас розуміли, бажали чути, бажали саме таких слів, які ми говорили, про те, що потрібно бути терплячим, злим, сердитим в наш час, для того, щоб зберегти свою ідентичність. І вони зрозуміли цей заклик. Ну, звичайно, ми як люди маємо ніжність своїй слабості, слабкості. Маємо рідних, які залишилися вдома. І ми з них їх згадували. Мені приємно, що українське слово в Маріуполі не померло, що воно живе, що його хочуть, бажають чути. Напевно, тут також є поети місцеві. Молоді, не тільки старші покоління, які викохані не в наших традиціях, хоча й пишуть на українській мові. Ну так, то в принципі все. Я жива, у мене є поля легені, шепіт трав та мої вам слова. Я жива, серця мої налічуються не кількістю областей, не заходом і сходом, а серцебиттям людей, несумним серцебиттям мого єдиного народу. Я жива, і ім'я в мене одне, як і в кожному з вас, як в людини Україна. Я сподіваюся, що точно знищатимуть всіх тих письменників, які є в цій збірці, тільки їх. І я дуже вдячна, насправді, що ви сьогодні прийшли, що ви були з нами, що ви слухали. Я бачу в очах, що вам було цікаво і хочеться ще, і ми обов'язково зробимо ще не один такий вечір. Дуже дякую військовим, які також